Терористична загроза для усієї України виходить зі східних регіонів, де наразі ситуація загострюється, наголосив голова Ради нацбезпеки Олександр Турчинов. За його словами, Росія порушує будь-які домовленості, її військові та бойовики все частіше переходять до активних наступальних дій. Відбувається системний активний обстріл не тільки позиції наших Збройних сил, Національної гвардії, але і мирні міста, села, селищ. Зокрема, сьогодні о 5 годині ранку був активний обстріл міста Дебальцево, Авдіївки тощо. Гинуть і отримують поранення ні в чому не винні цивільні мешканці цих міст. Турчинов заявив, мета російського політичного та військового керівництва – дестабілізувати ситуацію в Україні, для чого розробляються і вже реалізовуються терористичні акти. Як приклад – вибухи у Харкові. А тому закликав українців до активної співпраці з правоохоронцями, зокрема за допомогою цілодобового інформування через гарячі телефонні лінії. Тільки спільні наші зусилля силових структур, громадськості, всіх патріотів зможуть повністю заблокувати будь-які спроби проведення терористичних атак. Будь-який підозрілий предмет, будь-які підозрілі особи повинні бути разом з силовими структурами виявлені і, безумовно, локалізовані. Особлива увага до стратегічних об'єктів. Їх посилену охорону забезпечуватимуть бійці Національної гвардії, співробітники Служби безпеки та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники, окрім цього, разом із місцевою владою готуються і до можливих техногенних негараздів. «Укрзалізниця та інші державні підприємства, які зараз знаходяться під особливою увагою і на які ми покладаємось найбільше, мають перейти в режим, рекомендований вам правоохоронними органами і антитерористичним штабом. Режим полягає насамперед в обов'язковій збройній охороні критичних вантажів або важливих вантажів, насамперед з енергоносіями. Друге, безумовна, але цілодобова охорона всіх мостів, сполучень і пунктів, які є важливими для залізничного та іншого сполучення між областями нашої держави. Посилити охорону важливих державних об'єктів – це атомні станції, заводи, які визначені для нас, а також об'єкти енергетичної системи, додатково визначені керівництвом держави, як в зоні антитерористичної операції, так і прикордонних районах. Особовий склад націлений на виконання цих завдань. Ми виділили відповідну бронетехніку, чого раніше не було для посилення охорони об'єктів, і всі завдання будуть виконані. У нас було проведено спільні навчання з головами державних адміністрацій, відпрацьовані вузькі техногенні міста і напрацьовані роботи по організації планів ліквідації надзвичайних ситуацій. Прем'єр-міністр доручив створити в усіх регіонах ще й мобільні групи реагування на можливі техногенні аварії чи катастрофи, а також тримати під контролем наявність медикаментів, необхідних у разі виникнення надзвичайної ситуації. Крім того, Яценюк доручив скласти перелік стратегічних об'єктів, охорону яких мають забезпечити на місцях. В першу чергу це стосується водопостачання, електропостачання, газопостачання і місця масового скупчення людей. Тобто там, де може виникати найвищий рівень загрози. Усвідомлюю про те, що сили засобів необхідно задіяти максимально, тому прошу прийняти наступне рішення, і міністр внутрішніх справ щойно оголосив, в межах країни подвоїти кількість патрулів. Очільникам областей прем'єр доручив щодня контролювати ситуацію разом з силовиками. Мова йде, зокрема, і про встановлення відеомоніторингу у громадських та волонтерських організаціях для їх захисту, а також про зберігання інформації відеоспостереження, яке здійснюють сьогодні камери на магазинах, банках, будь-яких державних чи приватних установах. Щодо ситуації на Хмельниччині, то наразі вона тривоги не викликає. Принаймні, у цьому запевняє перший заступник голови облдержадміністрації Олександр Семчишин. Станом на 23 січня на Хмельниччині ситуація загалом спокійна, контрольована. Рівень співпраці усіх органів влади і силових структур ми зараз оцінюємо як задовільний, між нами постійна координація. Я переконаний, що готові ми реагувати на будь-які виклики. Ті доручення, які сьогодні отримали
в результаті селекторної наради, ми спільно будемо працювати. За словами керівника краю, окрім гарячих телефонних ліній Служби безпеки і міліції, в області незабаром запрацює і цілодобовий зв'язок з Національною гвардією та адміністрацією. Номери телефонів краяни зможуть дізнатися на офіційних сайтах відомств і обласної адміністрації. Обіцяють також посилити патрулювання і охорону стратегічних об'єктів. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.